Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до коринтян. Браття, страва не зближує нас до Бога, ні як не їмо, не тратимо нічого, ні як їмо, не набуваємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хтось бачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сидиш за столом, чи його совість тому, що слабка, не буде заохочена їсти ідоложертовне? І так через твоє знання може загинути немічний брат, за якого помер Христос. Грішивши так проти братів і ранивши їхню слабку совість, грішите проти Христа. Тому, як страва приводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоб не спокушувати мого брата. Хіба я не апостол? Хіба я не вільний? Хіба я Ісуса, Господа нашого, не бачив? Хіба ви не моє діло в Господі? Коли іншим я не апостол, то бодай вам, бо ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Цю неділю м'ясопусну. Ще тиждень залишається перед початком Великого посту, вечірні, в якій просимо прощення один в одного, щоб розпочати вільно, без якихось тягарів, Великий піст. Просимо, слухаючи сливу Євангелія, в якому Христос розповідає нам про добрі вчинки, які чинимо для нашого брата, для того, хто є поруч нас. Як кожен вчинок не мине незауваженим його поглядом. Сьогодні слухаємо слів апостола Павла, які є неначе продовженням тієї самої думки, бо звертається до спільноти в Коринті, яка молодою ще, роблячи перші кроки, будучи учнями Христа, вчиться розрізняти, прийшовши з язичництва, що вільно, а що не вільно робити, як вільно, якою мала бути поведінка християнина, що означає свобода, яку дарував нам Христос, що означає все чисте, тому що все належить до Бога. Але також сьогодні намагаємося збагнути разом, слухаючи слів апостола Павла, як важливо є бути уважним на слова інших або уважним на совість іншої людини. Розуміємо з цих слів, що гріх, який чинимо, це не є тільки наша особиста справа, але гріх, який чинимо, є завжди проти Христа, є завжди тим, що може слабшого зламати або залишити перед ним замкнені двері до Господа. Подібно і з іншої сторони, як наше бажання любити Христа, наші чесноти, наше наслідувати Христа, як воно будує також спільноту і допомагає другим ще більше шукати Христа, більше рівнятися на тих, які його люблять, на тих, які його шукають. Є важливо, що звертаємося до святих, вказуючи їх як приклад, але є важливо також не переставати і самим бажати бути прикладом для інших. Тому апостол Павло каже, хто зранює брата, тому що поступає проти нього, грішить проти Христа. Але також, хто підтримує брата, підтримує Христа, який є в ньому.
Господи Ісусе, дозволь нам також, ідучи дорогою за Тобою, не боятися добрих вчинків, не боятися свідчити, що ми належимо до Тебе. Допоможи нам Тебе шукати і Тебе любити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.